Водночас, як повідомляють агенції, у Криму вже провели опитування про приєднання до Росії, але його достовірність під ще більшим сумнівом, ніж легітимність самого референдуму. В опитуванні начебто взяли участь понад 100% громадян півострова. Сьогодні ж російські військові продовжили посилювати свою могутність в Криму. В район Джанкоя прибуло 60 одиниць техніки, в тому числі реактивна система залпового вогню «Град». На аеродроми Чорноморського флоту Російської Федерації у Криму продовжують прибувати з території Росії вертольоти Мі-8 і Мі-24. І буквально годину тому стало відомо, що Рада Криму прийняла декларацію про незалежність на позачерговій сесії. Ну і на зв'язку з фактами Олег Зайковський, який стежить за подіями в Криму. Отже, Олеже, вам слово. Так, біля години тому на позачерговій сесії, на яку, як звичайно, не пустили журналістів, Верховна Рада Криму прийняла рішення про прийняття декларації незалежності. У документі йдеться про те, що Крим, якщо мешканці Криму підтримують рішення приєднатися до Росії на референдумі, то Крим буде оголошена суверенною, Крим та Севастополь буде оголошена суверенною державою. І ця держава, вона так зване попроситься у Росії під крило і стати час Росії буде просити російське керівництво. Також зазначу, що зараз за моєю спиною проходить мітинг людей, які виступають за єдність України. Вони вимагають звільнення затриманих активістів Євромайдану Андрія Щекуна та Анатолія Ковальського. Я пропоную послухати пряму мову учасників цього мітингу. Люди, которые сюда пришли, они наверняка хотят отстаивать свои права и чтобы Крым остался в этом государстве. Люди, которые помогают организовывать все это, наверняка должны быть на свободе и активно участвовать в нашей деятельности. Дело в том, что пропадали не только активисты. Вот. Это и бизнесмены, и опять-таки же люди, которые настроены на территориальную целостность Украины. Они не могут быть террористами или какими-то фашистами по определению, но их таковыми называют здесь и поэтому подвергают вот и пыткам, и избиениям и так далее. Это очень плохо. Зазначимо також, що за повідомленнями деяких ЗМІ, самопроголошений прем'єр Криму Сергій Аксьонов заявив, що активістів Євромайдану затримали не самооборона, а спецслужби Криму, тому що їх та інших активістів Євромайдану підозрюють в тому, що саме вони ходять по домівках та рвуть паспорти, та з рук у людей виривають та рвуть паспорти. І Аксьонов заявив, що всіх людей, та вони будуть затримані до проведення референдуму 16 березня. Таким чином, але він заявив, що Анатолій Ковальський та Андрій Щекун, з ними все добре, і вони знаходяться під вартою. Таким чином, ну, невідомо, що буде далі і що буде відбуватися з цими активістами. Студія. Ну, з нами був Олег Зайковський. Ми чекаємо від нього включення на наступний випуск фактів о 16:45.